Щодо цієї будівлі на вулиці Преображенській, 23, який назву має дом Лібмана. Саме перше, з чим пов'язано, те, що попередній виконавець робіт з грубими порушеннями виконував роботи, розкрив цю будівлю, дах, що порушило всі договірні відносини між управлінням та ним, на підставі чого і був призупинені договірні зобов'язання між замовником управлінням. І зараз виконуються вже нові закупівля на виконання цих робіт. І в першу чергу вина і ці події, які трапилися на вихідні дні, тобі ж перекриття упало, в першу чергу за порушення технології виконання робіт, за порушення, тому що сам без проєктних рішень відкрита була покрівля, великі опади, великі замокання і призвело до цього. Відновлення і роботи, пов'язані з відновленням перекриття, передбачені у нашому проєкті. Зараз управління капітального будівництва Одеської міської ради завершує вже третій раз визначення переможця на виконання цих будівельних робіт, яких передбачено відновлення перекриття, відновлення покрівлі та фасадної роботи, ліпнина і все. Два вже було відтерміновано по вимогам антимонопольного комітету учасниками тих чи інших умов торгів. Зараз третій на розгляді. Я думаю, що найближчий час буде визначений переможець на виконання цих робіт, і ми приступимо до виконання робіт, пов'язаних згідно проєкту.